Богдан Долинце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, з нами зараз на прямому зв'язку. Богдане, вітаємо вас. Вітаю. Давайте поговоримо про ці останні удари. Як ви їх оцінюєте? Тому що вже є знімки супутникові від осінтерів. Наприклад, по Саваслійці пошкоджених бортів не бачать. Так, да, дивіться, ну, в першу чергу маємо розуміти, що після нанесення ударів не завжди безпосередньо можна помітити з супутників зображення. Тобто, якщо ми говоримо про супутникові знімки, то зазвичай це використовується або система FIRMS, яка аналізує пожежі на певні території, або безпосередньо вже прямі супутникові знімки з окремо взятого аеродрому. Тобто, якщо говорити про пошкодження саме авіаційної техніки, і загорання, і там вигорання або сліди там на бетоні можуть бути лише в умовах, коли літак мав паливо, або якщо вибух був безпосередньо ударом сам літак. Ми знаємо, що часто деякі дрони або безпілотники обладнують так званим повітряним підривом. Це дозволяє збільшити площу ураження. І крім того, це дозволяє збільшити кількість бортів, які можуть бути уражені. Але при цьому не завжди виникає пожежа, не завжди є загорання. Тобто з знімків ці борти можуть виглядати абсолютно цілими, але при цьому бути фактично перетворені в решето. Друга важлива складова, що не завжди удари здійснюються безпосередньо тільки по літаках. Наприклад, якщо ми говоримо про наслідки удару по аеродрому Бориса Глібс, то там вже на сьогоднішній день супутниковими даними підтверджено, що було загорання і пожежа в так званій експлуатаційній частині. Тобто це та частина аеродрому, де зберігається спеціальна техніка, обладнання для обслуговування і ремонту літаків. Відстань, тому що всі вони на різній відстані знаходяться, наскільки це відіграє роль. І от бачите, ми вже про це говоримо як про тенденцію, тому що там пригадаємо, кілька днів тому так само була атака на військовий аеродром Бєлгород. Та от відповідно про це можна теж вже говорити як про таке стале явище. Да, дивіться, якщо говорити про дальність, то в цілому ми бачимо, що така оперативна дальність запуску безпілотників, як правило, ефективна, вона зазвичай на сьогоднішній день становить від порядка 80-100 кілометрів до десь максимум 300 кілометрів. Якщо говорити про удари на більшу глибину, то, як правило, ми бачимо, що вони є достатньо нечастими. Ось інформація щодо успішності або ефективності таких глибоких ударів, ну, вона з'являється недостатньо часто. Тобто ми все ж таки бачимо, що ключова це операційна дальність, вона, як правило, лежить в межах порядка 300, іноді трошки більше, там до 500 кілометрів. Ось, але основні цілі десь на цій глибині. Чому так? Через те, що, як правило, завжди є певна дилема між тим, яку кількість вибухової речовини необхідно доставити і на яку дальність. Як правило, якщо ми хочемо збільшити дальність, необхідно зменшувати бойову частину і збільшувати розмір паливного баку. Якщо ми хочемо навпаки збільшити бойову частину і наслідки уражень, тоді доводиться зменшувати безпосередньо сам розмір і об'єм палива, який використовує безпілотник, таким чином скорочуючи його дальність польоту. В принципі, це такий принцип, який використовується і в сучасних безпілотниках, і в тому числі навіть в ракетах. Примітне ще кількість безпілотників, які вказують росіяни, вони говорять про те, що збили там 150 різних безпілотників. То скільки ж мало летіти, щоб були прильоти? Да, ну дивіться, складно на сьогодні сказати, тому що є джерела, які говорять там про 117 безпілотників, хтось говорить про більше, але принаймні всі джерела сходяться на тому, що безпілотників було більше сотні одиниць, що вже достатньо цікаво, і ми бачимо, що такі хвилі ударів по російській території, в принципі, вони вже там не є, як колись раніше, одноразовими акціями, один раз на місяць або раз на два місяці, а в принципі ми бачимо, що це вже є певна тенденція. Ось і ледь не щотижня відбуваються такі спеціальні операції по знищенню російських військової техніки та, в принципі, нанесенню уражень по російській військовій інфраструктурі. Ось щодо кількості безпілотників, тут насправді все закономірно. Коли запускається невелика кількість, то, як правило, системи протиповітряної оборони значну частку встигають їх знищити. Ось це з обох сторін, до речі, це стосується не тільки українських безпілотників, це так само стосується, наприклад, дронів камікадзе типу «Шахет», тому що ми пам'ятаємо протягом 23-го року, коли кількість запущених безпілотників була десь порядка 50, то, як правило, 100% всіх цих безпілотників було знищено. Але коли кількість доходила до сотні одиниць, то вже відсоток знищення він знижувався і, як правило, складав там порядка 80%.
70%. Ось, але зараз попри те, що знов ми бачимо достатньо масовні удари, відсоток знищення він зріс. Тобто ми можемо говорити, що система протиповітряної оборони отримала певну підтримку і посилення, що дозволило покращити результативність. Щодо українських безпілотників на російській території, ситуація аналогічна. Тобто, коли йде такі хвиля безпілотників достатньо масована, тобто системи протиповітряної оборони, частину їх все одно так чи інакше можуть знищити, але необхідно надалі система виснажується, необхідний час на її приведення в так звану бойову готовність, тобто від 2 до 4 годин, поки відбудеться перезаряджання, і фактично утвориться вікно, через яке можуть інші безпілотники спокійно, безперешкодно пересуватися. Якщо говорити про усі удари по аеродрому, то чи є тут певна пріоритетність? Ну, бо військовий аеродром – це теж велика територія, і там, от ми знаємо, та з попередніх ситуацій можуть бути атаки по зберіганню, наприклад, мастила, палива, так само можуть бути удари по місцю зберігання кабів, як це було з Білгородом. Що з цим? Да, дивіться, якщо говорити про саму аеродроми, то маємо розуміти, що в принципі обираються, звісно, як правило, пріоритетні цілі, тобто це можуть бути або повітряні судна, якщо підтверджено їх розміщення, бо ми розуміємо, ворог теж використовує так звані муляжі, і частина суден може фактично бути несправжніми. Друга важлива складова – це, звісно, нанесення ураження по складам боєприпасів. Їх, в принципі, на території аеродрому велику кількість не створиш, тобто ну, практично неможливо створити муляж складу такого боєприпасів. Або якщо ти навіть створиш, то все одно в тебе буде ці дві локації, одна з них буде справжня, друга, можливо, буде не справжня. Ось. Але, як правило, вони роблять по-іншому, вони обидві локації використовують, тобто розділяють боєприпаси для того, щоб у разі, якщо хоча б одна локація буде уражена, то інша залишилася цілим. Тому, звісно, знищення, скупчення озброєнь, воно має ефект, як правило, короткостроковий, тобто мова йде про те, що там, умовно, тиждень або два ворог не зможе активно застосовувати ті боєприпаси, які були на відповідному складі. Це одна складова. Друга важлива складова, звісно, це так звані засоби підтримки льотної придатності, тобто це центри для експлуатації, обслуговування літаків. Ось, як правило, вони містять достатньо дефіцитне і дороге обладнання, тобто якщо літаків може бути декілька десятків, то, як правило, обладнання в цьому центрі, воно виміряється одиницями техніки або певних спеціальних приладів, і у разі їх знищення або пошкодження достатньо тривалий час буде необхідний для отримання таких приладів, а частина приладів взагалі є іноземного виробництва, як правило, в умовах санкцій, можливо, навіть буде достатньо складно її закупити. Спасибі вам велике за ваш час. Богдан Долінц, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був з нами на прямому зв'язку.